Якщо можливо, більш детально, спираючись на вашу інформацію, останню там крайню, що відбувається якраз навколо Авдіївки, насамперед на півночі, яка ситуація навколо Степового, тож інформація є така суперечлива, і з приводу спроб противника пробитися до Коксохіму, що там, от які там останні події? Ну, значить, почнемо, знаючи вашу програму аналітично, ви все одно запитаєте, такі зробимо загальний огляд, піднімемося з півдня, на півдні ситуація стабілізовується і стабільна вже певний період, ворог стикнувся в стіну оборони наших сил оборони і відповідно ніякого просування він не може забезпечити, незважаючи на те, що на атакувальні свої дії, які також постійно ведеться авіаудари, постійно ведуться обстріли, артобстріли. Техніка застосовується загально, що на півдні, що в центрі, що на півночі, дуже мало або взагалі не застосовується. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що ґрунти достатньо серйозно розм'якли. І плюс того, техніка, якщо вона і йде, вона і зразу, в принципі, ліквідовується операторами нашими ВПЛА чи артою. Тобто, звичайно, кількість техніки зменшилась, не є такою величезною, як на початкових етапах саме цього штурму, скажімо так, першої другої хвилі. Плюс того, якщо є, то вона знищується. Ну і взагалі за ці дві хвилі ворог величезну кількість техніки втратив. І на нашу думку, він просто накопичує її десь в Макіївці чи в Донецьку, ховаючи, маскуючи, щоб все-таки, коли настануть холода, активно використовувати техніку. Тому що на півдні центральному флангу Авдіївці, незважаючи на дії ворога, все стабільно і ворог не має успіху. Рухаючись далі, ми заходимо, так мовити, в центр, в саму лобу самого міста. Це від позиції «Зеніт» до промзони, також від промзони Авдіївський частково там ліс, так званий, хто був знає, по кар'єру ми піднімаємося до Тевікона, який за весь сівою зоною, і там от це центр. Тут також ворог надзвичайно сильно застосовує піхоту. Вона має такі вже ознаки м'ясних штурмів, тому що якщо там десь з числа 20-х числах жовтня, перших числах листопада, це були штурмові дії там загоні 8-12 чоловік, то зараз може бути і більше, і їхні плани, я так розумію, десь вони вже мали їхня піхота зайти, закріпитися, і зараз вони мали б розвивати успіх. Але цього не відбувається. Дійсно, є достатньо критична ситуація на самій промзоні. І промзона під постійним таким пресом піхотних атак відбуваються певні заходи піхоти, яка ліквідовується. Ворог не може закріпитися, але те, що на промзоні є, скажімо так, серйозна небезпека, серйозна загроза, це правда, але сили оборони справляються. Рухаємося на північніше, ми втикаємося в Коксохім, так званий Авдіївський Коксохім, якраз Тевікон. Тевікон залишається сірою зоною, ворог дійсно добігає до Коксохіму, мається на увазі в напрямку Коксохіму, тому що на Коксохіму немає ніяких боїв, мені невідомо. Принаймні та бригада чи той підрозділ, який відповідальний за оборону Коксохіму, не в особистих, не в приватних ніяких розмовах не розказувало, що ворогу вдалося там зайти чи нав'язати бій в Коксохіму. Рухаємося далі до залізниці. Так, вони перебігли залізницю, був такий момент, і є, був такий момент, що вони забігали в Степнеце, і я як казав, це як стара приказка, знаєте, була «увідіть Париж і умріть», то в москалів зараз новий тренд «увідіть Авдіївку» чи «увідіть Авдіївський Коксохім і умріть». Тому навіть я бачив такий тренд, що там жони русських воєнних там казали «успій на свій штурм Авдіївки», тому я тепер розумію, чому вона так активно і так, скажімо, настивно намагається заволодіти Коксохімом. Для них це як Париж, мабуть, вилізли десь зі своєї болота свого кацапського, а Авдіївський Коксохім – це для них якийсь, не знаю, якась, мабуть, Париж, як то кажуть. Тому
Дійсно, нам чим північніше Токсохіма, тим проблема дуже серйозна. Залізничі вони перебігають, переходять, але закріпитися там неможливо. І от основне з північ закінчиться тим, що вони втикаються в таке село Керамік, невеличке, яке теж вони намагаються постійно штурмувати, щоб розширити цю північну клішню, так звану. Тобто, щоб вона була такою, якщо на півдні клішня не може ніяк розширитись, вона стоїть на місці, скажімо так, то північну клішню вони намагаються розширитись аж до СМТ Очеретяне, щоб, мабуть, з тої сторони намагатися перерізати логістику і однією клішньою оточити. Ну, це такі їхні, як на мою думку, їхня мета, їхні напрямки, але знову ж таки розширення північної клішні зупинилося поки що на штурмі хутора Керамік. Пане Максиму, що зараз з погодою? Вже начебто випав сніг, да? Тобто це начебто трошки там сповільнює дії з обох сторін використання повітронів. Чи є справді сніг уже на цій ділянці? Дивіться, майже на всьому регіоні випав сніг. Тобто в більшій чи меншій мірі, якщо ми беремо від Мирнограда, то в цю сторону північність Мирноград, Покровськ і Вірхній Пропетровська область снігу випало багато. Південніше, там, якщо ми беремо в сторону Курахове, Новосілка велика, там менше снігу. На Авдіївці теж снігу, як такої кількості, як було от в Мирнограді, Покровську і в напрямку Дніпропетровської області, не було так багато. Він був, але він був не такий інтенсивний і він більш мокрий, скажімо так, називаємо це мокрим снігом. Щодо застосування техніки, вже неодноразово виказали всі, і всі кажуть, і всі знають, що донецькі ґрунти, вони коли розмикають, вони стають м'яким бетоном, таким собі називаємо це так, і в цьому рідкому бетоні застосування техніки взагалі практично неможливо. Ну, тобто танки можуть застосовуватися, танки застосовуються з обох сторін, наші сили оборони теж застосовують, але дуже і дуже все менше і менше в зв'язку саме з ґрунтами. Тобто всі чекають уже холодів, серйозних тих холодів, коли ґрунти стануть міцними і зможуть витримувати принаймні якийсь рух техніки в сторону. Щодо РФПВ, величезна кількість жужелок, так, наші хлопці, наші бійці теж використовують такі методи боротьби, і саме більшість відео, якими зараз хваляться всі бригади на Авдіївському напрямку, це відео використання саме цих дронів камікадзе по знищенню як техніки, так і живої сили ворога. Але ворог використовує, я би сказав, мабуть, вдвічі більше FPV, чи ми. Тобто ми не можемо поки що досягнути паритету з ними у використанні FPV-дронів. Величезна кількість FPV-дронів, вони літають. Саме в першу чергу вони намагаються контролювати дороги, тому що щоб повністю перерізати їх рух транспорту будь-якого, який привозить там БК, воду, чи харчі, чи просто який возить людей. Тому ця дорога, яка веде від Очеретяного через Бердичі і так далі до Авдіївки, вона постійно під прицільним вогнем ворожих РПВ, і вони заїзд достатньо сильно і сильно небезпечний.